А тепер стосовно влади. Я написав кілька днів тому назад пост, що Зеленський і перемога речі несумісні. Він, так само і Путін, зацікавлені в довгостроковій війні. Путін зрозуміло чому, бо це його влада. І він точно програє. Якщо він програє, то він просто піде з влади і піде фізично в небуття, на той світ, до дідька, в пекло. А от стосовно Зеленського, він під час воєнного, не військового, а воєнного стану, він має всю повноту влади більше, ніж визначає Конституція, як глави держави в парламентсько-президентській республіці. Зараз він військовий кабінет має Раду національної безпеки, він має всю повноту влади, як верховний головнокомандувач. По суті, це є унітарність влади в розумінні ухвалення рішень. Безпосередньо або опосередковано, тим більше маючи на увазі, що більшість у Верховній Раді його. Там курка не пердне без його, або вірніше, без Єрмака голосу і згоди. А тепер стосовно того, що таке перемога для Зеленського. Тюрма. Однозначно. Доказової бази його злочинів, починаючи як злочинів громадянина Зеленського, що він говорив про церкву, про армію, про народ, про війну, яка на той час вже була з 14-го року, це тягне на кримінальний злочин. Я не говорю про те, вже це загально відомо, це і в відкритому просторі, доказова база достатньо, як він не готувався до війни своїм першим міністром оборони, роззброюючи Україну, даючи шляхи швидкого просування московського війська території України. Те саме він робить і зараз. Отже, як тільки скінчиться воєнний стан, відповідно, настануть часи виборів. Я думаю, я хочу так думати, що відносна більшість і абсолютна більшість, яких різниць в Україні, а це так, бо ніяких різниць стало менше. Фізично, як люди, які відійшли до Бога, так і люди, які позбавилися рук, ніг і психічного здоров'я, тобто ухвалювати рішення усвідомлено, бо реабілітації психічної, ми про це з вами минулого етеру говорили, немає. Через те люди знаходяться в стані посттравматичного синдрому, коли їм не до виборів. Але я переконаний, що критична маса людей активних, так як сталося після, між іншим, того Майдану помаранчевого, коли був обраний Янукович, якого вже вітали, але люди напряглися, бо спрацював інстинкт самовживання, захисту і себе, і України. Те саме і сталося в тому зародку національного супротиву не Росії тільки, а внутрішньому ворогу. Тільки оцей супротив для внутрішнього ворога відстрочений. Це Майдан Гідності. Стосовно підтвердження моїх слів, це слова Науседи. Людина, президент Латвії, який, певно, найбільше з усіх, ну просто серцем, душею, він приник до України. От маленька країна, але я завжди кажу, мав золотник до дорах. Саме Науседі доручили сказати те, заради чого приїхав Блінкен. Отже, те, що говорять, що Блінкен привіз 1 мільярд доларів, та люди, про це можна було сказати з Вашингтону. Він приїхав, в тому числі і стосовно Коломойського, але Зеленський Коломойського врятував, арештувавши його, не віддавши Сполученим Штатам, бо там довічне. А тут і вже з'явилися достовірні дані про те, що велика кількість грошей недоарештованих перейшла до людей, які дуже близькі до адміністрації, до Офісу Президента, до одного з цих його радників, радників не президента, а Єрмака, це взагалі маразм, радники начальника адміністрації Офісу Президента, але це інша історія. Отже,
Я вам можу, скажімо так, сказати, посилаючись на джерела. Я, здається, вам говорив, що коли я вимушений був поїхати до Великої Британії, отримуючи там політичний проторг по справі Гонгадзе, коли, по суті, ми визначили функцію справи Гонгадзе, це узалежнення президента України, не Кучми, а глави держави, від того, що хотів Путін і Медведчук. Це конституція, яка попала на референдум, федералізація означає знищення України. І справою Гонгадзе його пов'язали. Ми розв'язали цю ситуацію. Я спрацював відповідно, бо це було необхідно, із Хоморфісом, Міністерством внутрішніх справ, МІ-6 і МІ-5 Великої Британії. Бо справа стосувалася глави держави Кучми. Бо справа стосувалася країни, яка і тоді, і зараз Велика Британія ставить великий знак оклику на Україні, яка може врятувати Європу від Росії. Отже, я думаю, що ви мені повірите, якщо я скажу таке. Байден сказав Зеленському: ти своєю корупцією впливаєш на рішення виборців у Сполучених Штатах. Чому? Виборці Сполучених Штатів, а скоро там вибори президента і половини парламенту, скоро вибори в Польщі, міняється начальник чи генеральний секретар НАТО, міняється керівництво Європейського Союзу, ідуть вибори. І виборці запитують, дивіться, сьогодні вийшло 3 публікації в CNN, щодня, щобожого дня, The Washington Times, Washington Post пишуть про корупцію в Україні. Люди ще читають. Люди, які мають обирати президента, вони запитують, наші гроші йдуть куди? В кишеню банди Зеленського. То постає питання, якщо це пропускає поза очі, як сито, адміністрація Байдена, то чому повинні його обирати? Отже, яку функцію виконує президент Зеленський? Функцію Путіна. Хоча б раз він називав прізвище Путіна, жодного разу. 50 мільйонів доларів за річ, за особистим розпорядженням Путіна з державного бюджету Росії було дано на перетворення мультимільйонера блазня Зеленського в нещасного Голобородька. Вони зробили його президентом. Отже, він відпрацьовує всією своєю функцією. Якщо за 2 тижні до вторгнення приїхав начальник FBI і дав список Зеленському людей, які оточують його, які пов'язані з розвідувальним управлінням Росії, пов'язані з ФСБ, і він жодного від себе не відхилив, то, знову ж таки, постає питання, чи нарешті люди, а вже ми знаємо статистику, навіть оцей, даруйте на слові, довбаний марафон імені Зеленського, імені Єрмака, вже вони навіть говорять, що більше 80% людей скумекали, що винуватий в корупції, повторю, політичні, не кишенькові, а політичні корупції, яка шкодить державі, безпеці держави, бо вилучаються кошти передовсім з обігу, які мають йти на оборону, бо хоча б один раз, люди добрі, один раз, хто-небудь, Ляшка, це мене питають, що ти міняєш наголос в його прізвищі, бо оце Ляшка росте з одного місця. Отже, Ляшка, який отримає мільярди, ми це знаємо, бо я з тої системи, уряд Шмигаля отримують на соціальні проекти, на зарплатні, на соціальні, на медицину і так далі. Тобто це є заощадження коштів з державного бюджету, які мають йти на оборону. А якщо ці гроші крадуться, то відповідно є мінусуються кошти, які йдуть на оборону. Отже, в підсумку, стосовно дітей, отже, розвинеться, розкриється перспектива в Україні їм, якщо буде перемога. А перемога — це не звільнення територій тільки. Це оте, на чому наголошують люди, які розуміються. Це розвал Росії.